На порядок денний другого пленарного засідання другої сесії жовтневої райради було винесено три основні питання. Серед них – обрання заступника голови райради. Ще до його розгляду представники демократичних сил у райраді висунули свою пропозицію – винести на голосування питання про недовіру голові райради Володимиру Коритніку. Достатньо голосів вона не набрала. У противагу іншій пропозиції – від цих же політсил винести на чергу денну питання про розгляд проекту рішення щодо районного бюджету. За це депутати проголосували одностайно, відтак розглядали сьогодні чотири питання. Володимир Коритнік запропонував на посаду свого заступника представника партії «Батьківщина» Дмитра Левченка. Представники фракції від Демсил за цю кандидатуру не голосували. Але це ніяк не вплинуло на результат. 21 депутат сказав «за». Така кількість дала підстави для того, аби оголосити Дмитра Левченка заступником голови жовтневої райради. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаюсь, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України. Володимир Коритнік повідомив присутнім про утворення нових депутатських фракцій – опозиційного блоку, сили людей та свободи. Сьогодні ж у жовтневій райраді створили постійні комісії і робочі групи з підготовки проєктів рішень райради. Ще до початку пленарного засідання на погоджувальній нараді за участю голів усіх фракцій було прийнято рішення про утворення чотирьох комісій. Перше – з питань законності правопорядку депутатської діяльності та етики. Друга – з питань планування бюджету, економіки, розвитку споживчого ринку та підтримки підприємництва. Третє – з питань комунального господарства, екології, транспорту та зв'язку. Четверту – з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, спорту та у справах сім'ї та молоді. Завершилося пленарне засідання прийняттям районного бюджету на 2016 рік.